кажуть так. Якщо їм треба велику, вони беруть дві сітки зв'язки. Тому їм розмір. У нас була така сітка, ми одну сітку так сплили. 30×30 метрів, 90 квадратних метрів. Ми підвалі вели. Це наша сітка перемога, ми її назвали. Дуже-дуже велика сітка, така одна, і ми її просто от, ну, таку сіточку зробили. Скільки нас в середньому? 22. Більше. Ну, людей 25. Десь в середньому 25 працює. Ну, плюс-мінус там. Це ознака найвищої якості сітки. Ось ви бачите сіточку, вам здається, що так, ну, начебто просто все підряд. От. А це якраз той випадок, коли да, професійно підібрані кольори, менш розріджені кольори, і щоб не було багато дірок, щоб можна було сховати техніку під ними. Ну і, звісно, так, щоб сітка довго служила, міцно. Приїхали теж 8 березня. Ми приїхали великою сім'єю. У нас народилась маленька внучка 19-го. І 20... Лютого, лютого. Не березня, лютого. Лютого 19-го в Харкові народилась внучка 23-го. Її виписали серед дома. І 24-го ми вже були у підвалі. Ми тиждень чекали, поки зберемося. Діти в чотирьох, нас двоє, нас семеро, кішка з собакою. Ми приїхали всі разом, жили в двокімнатній квартирі. Поки оговталися, поки були з дітьми, нам було дуже ніколи, але діти через півтора місяця відділилися, і ми стали вільні, стали приходити. Уже в травні ми з чоловіком працювали тут. Плетемо, як повитиння, сум на душу наступає. Наша сітка, як спасіння, всіх солдатів закриває. Всю любов свою вплітаємо. Молимо, щоб захистила. Україна – це всі разом. Разом ми єдина сила. Щоб сказати добрий ранок, добрий вечір з України. Орків всіх за кораблями, всі в бажанні ми єдині.